На центральній площі Славутича відбувся мітинг. Зелений коридор для ЧАЕС! Зелений коридор для ЧАЕС! Зелений коридор для ЧАЕС! Захопили Чорнобильську АЕС першого дня війни. І це навіть не війна, це тероризм. Бо захоплювати ядерні об'єкти – то тероризмом є. Два тижні наші люди залишаються там без зміни. Вони виснажені, вони втомлені. Вони тримають ядерний об'єкт на своїх плечах. Але їм дуже важко. І це велика загроза для всього світу. Вже другу добу Чорнобильська атомна електростанція і Славутич без електроживлення. І ми можемо отримати другу Фукусіму тут, в Україні. І це буде для всього світу аварія. Це буде загроза для всієї Європи. Ми закликаємо дати зелений коридор, щоб замінити зміну, щоб люди могли працювати якісно, щоб їм ніхто не заважав. Не може війна стосуватись ядерних об'єктів. Дайте нам зелений коридор, хоч через територію України, хоч через космос, нам треба замінити і забрати наших людей. Ми готові їх замінити, щоб працювали ті, хто сьогодні готовий підставити своє плече. Славутич завжди виклик долі приймає. І ми готові і в ці військові години замінити наших людей на нових, щоб станція не несла загрозу всьому світу. Чорнобильська АЕС повинна якісно бути захищена. Так не може бути далі. Ці люди, які зібрали зі мною на площі, це рідні і близькі тих, хто вже два тижні просто живе в Чорнобилі серед самої станції, без будь-яких умов для існування. А крім того, вони ще забезпечують роботу цього об'єкту, який дуже непростий, на якому є ядерне паливо. І це все загроза для світу. А там сьогодні справжні військові дії. Купа техніки йде через Чорнобиль на Київ. Останню інформацію на час проведення мітингу доповів мер міста Фомичів. Там є загроза на станції. Фахівці розуміють, що таке витримка палива і що таке відсутність охолодження. І ми тут не можемо не приготувати харчів, нічого. Да, якимись неймовірними зусиллями, це справжні якісь генії, ми тримаємо опалення і воду. Бо цього не можна було зробити, в нас генератор відкотило б на 6 годин. Ми тримаємо, ми знайшли спосіб, не буду його розкривати, після війни все розкажу. По зеленому коридору були перемовини з самого початку. Були навіть думки, давайте через Дніпро на катері перевеземо. Не дають такого зеленого коридору. Сьогодні ми піднімаємо питання, ми його піднімаємо, дайте його через Білорусь. Ми готові через Білорусь під ризики поїхати, замінити людей. Я розмовляю постійно, маю діалог з директором станції, є ті, хто готовий поїхати, підставити плече, замінити. Бо це теж виклик, да? Чи готові люди це сьогодні, сьогодні з Славутича поїхати туди, да? Готові, є ті, хто готові їхати. Людей треба замінити, в них втрачена концентрація, це ядерний об'єкт. Мабуть, найбільш емоціональним було звернення юної славичанки. Можна, пожалуйста, зелений коридор, тому що там на роботі наші родні, наші батьки, наші папи, наші мами, там ще наші родні. Пожалуйста, зелений коридор для ЧАЕС. Мер відповів на запитання славутичан. Ми спробуємо знайти центр, де будуть зарядки гаджетів. Зараз працюємо з фахівцями, ці сонячні панелі. Не так там просто. Да? Я думав, що їх клас і все. Ну я не електрик, вибачте. Хлопці кажуть, ні, Кирилич, то треба, щоб напруга в мережі була. Знаходимо, якщо знайдемо, скажемо, де центр зарядки хоч телефонів. А як ви знаєте? Сотово, ну дивіться, в рупор будемо кричати. Рупор, ну, да, ну, якось сарафанним радіо передамо. Да. Дивіться, якщо не буде електрики, да, ви якось повідомити, що наших людей вивозять ще. Звичайно. Звичайно. В рупор, виті, ну, да? Ну, в рупор, там вже сусідам передасте, побіжимо по кварталам. Я хочу просто зробити ще таку об'яву невеличку по електромережі. Усі повимикайте всі, да, щоб в розетках нічого не було. А ще краще вимикнути пакетники у щитовій. І тоді, коли буде дана вказівка, що можна вмикати, тому що може бути фази перепутані, ще що-небудь. Тобто потрібно спочатку провести, протестувати, а тільки потім вже вмикати. Тобто не спішіть відразу вмикати, щоб не погоріли прибори. Ми ж розуміємо, що для нас це війна, ми тут гинемо, ми помираємо, в нас гинуть діти, а світ переживає, вболіває за нас, але живе своїм життям. Ми кажемо, в нас два тижні війни, а вони кажуть, в нас 10 робочих днів пройшло. Ми плачемо за вас і молимося. Так, да, але активність дуже висока. BBC, CNN, Wall Street Journal, це ті, що західні, да, медіа.
дзвонять, питають, як справи, тому ми і записуємо. Все це я передаю їм, і вони дуже охоче все це забирають. Вони готові підтримати нас інформаційно, давати навіть таку певну пропаганду, що на ЧАЕС неспокійно, ЧАЕС треба рятувати. Тому це все піде в ефір, в світовий ефір, не лише в український. Ми розуміємо, що український ефір і так насичений, і, ну, давайте чесно, там, Маріуполь, Буча, Гостомель, Ірпінь, да, тобто ми перелічуємо ті гарячі точки, Чернігів наш рідний, он він під боком у нас. Тому там велика увага місцевих і засобів інформації, і наших керівників. А світ знає Чорнобиль. Ми повинні цей Чорнобиль винести на найвищий рівень, щоб всі чули про це. Що нам треба коридор, нам треба безпеку на Чорнобилі, нам треба припинити їздити там на збройних машинах і ще не приведи Господь привезти туди бойові дії. Бо якщо щось гакне в саркофаг, то не факт, що він той саркофаг витримає. Хоча нам обіцяли 100 років гарантії, але 100 років гарантії в мирний час. Усі ці короткі новини нам вдалося зробити дякуючи працівникам макету компанії «Медіа Дім». Більш повну версію новин ми змонтуємо при наявності електроенергії. Ремонтні роботи по відновленню постачання електроенергії тривають в зоні ЧАЕС та в Чернігові. Зачем це ще війна почалась? Зачем другі воєнні нас б'ють? Зачем? Ми ж їм нічого не зробили. Зачем?